В Старомерчицькій загальноосвітній школі розпочинаються ремонтні роботи. До холодів утеплять фасад, а далі на черзі внутрішнє оздоблення закладу. Як проходять роботи у школі Валківського району, бачила Олена Павличенко. В Старомерчицькій загальноосвітній школі потрійне свято. До Всесвітнього дня миру учні закладу відпускають в повітря символічні кульки з паперовими голубами. Разом із вчителями та гостями урочисто на лінійці святкують отримання новітнього мультимедійного обладнання для школи та радіють початку довгоочікуваного ремонту закладу, який пройде за ініціативи голови області Юлії Світличної. На сьогоднішній день залишилися основні питання – зробити школу сучасною і енергозберігаючою. Тому в даному випадку перший напрямок – це зробити фасад, який буде утеплений, зробити стелю, яка теж буде утеплення. Роботи по утепленню та ремонту стелі мають закінчитися вже до зимових холодів, точніше до грудня місяця цього року. Матеріали закуплені, робоча бригада готова, говорить голова Валківської районної державної адміністрації. Ті інвестиції, які на сьогоднішній день йдуть в наш район, в освітян, дуже великі і просто безпрецедентні. Таких не було ніколи. Це все на контролі завжди нашого губернатора. Нам йдуть кошти як з обласного бюджету, з державного, з європейських фондів, з місцевих бюджетів. Наступним кроком в реконструкції школи стануть внутрішні зміни, заміна підлоги, ремонт коридорів та кабінетів, які на свої більш ніж 50 років капітально ніколи не ремонтувалися. Наразі найбільш сучасним кабінетом є кабінет для першачків, які цього року розпочали навчання за програмою нової української школи. За допомогою яскравих приладів, зокрема, на уроці демонструють, як складати речення за допомогою кольорового конструктора. Тут все зроблено капітально, кажуть вчителі та батьки. Ми робимо квадрати, куби, робимо вали, доми, квадрати. Важливим етапом для школи має стати заміна опалювальної системи на нову, енергозберігаючу. Окрім самої будівлі та її приміщень, також в майбутньому планують оновлювати і подвір'я закладу. Олена Павличенко, Макс Артамонов. Вечірні новини.